З весни 2020 року всі школярі України перейшли на дистанційне навчання, як у школах, так і з репетиторами. Коли ми перейшли в формат онлайн і почали готувати дітей зі всієї України, ми спеціально адаптували свої програми від нульового рівня. Прочитав невелику порцію інформації, одразу тобі йде запитання, плюс йдуть відеопояснення. Ми адаптували завдяки можливостям технічним систему так, що вона готує від нуля. Саме ЗНО не є великою проблемою, як вважають учні. До нього можна спокійно підготуватися за 4-5 місяців щоденного навчання. Але все залежить від бажання вчитися. Ті учні, які були до цього протягом року наполегливими, вони стали працювати ще більше. Тобто вони покращили свої результати, але ті учні, які готувалися слабко, не були достатньо вмотивовані, їх результати, навпаки, навіть погіршились. Важливу роль у підготовці до екзамена грає не простір, де людина навчається, а мотивація та впевненість у тому, чим вона хоче займатися. 16-17 років, 18 навіть років людина ще не визначена. Перше, що потрібно зробити, це хоча б обрати напрямок підготовки, тобто це або гуманітарні спеціальності, або технічні, і визначитися з предметами. Найбільшою проблемою є проблема мотивації. Багато учнів, вони якраз не розуміють, що це з кожним днем все ближче і ближче, і зіштовхуються з відсутністю мотивації. Георгій пройшов усі етапи онлайн-освіти і як школяр, і як студент. Наразі першокурсник уже навчає інших як репетитор. Розповідає, що онлайн – безумовно зручна форма, але не ідеальна. Навіть елементарні технічні проблеми заважають контакту. Найбільша проблема, з якою я стикався у ролі репетитора під час онлайн-навчання, мій учень не має веб-камери, і тому, пояснюючи йому матеріал, я не бачу його реакції. Тобто я не бачу саме емоцій, змін у міміці. Тобто мені доводиться постійно перепитувати в нього, чи тобі зрозуміло, чи ще щось. На сьогодні вже є можливість займатися з репетитором офлайн, але кожен самостійно обирає простір і формат, в якому інформацію він сприймає краще. Анна Радківська, Олександр Височин, новини 9 каналу.